Добрый день! Ви на каналі Школярка Валерія, і сьогодні я розкажу про чисту електроенергію. Я зараз знаходжусь в селищі Новоросійське Скадовської районі в Херсонській області. За моєю спиною три вітряні ферми. Це три великі вітряки. Їхня висота майже 16-поверхового будинку. Ці вітряки уловлюють вітри, які бувають тут майже завжди. Ці лопасті крутять всередині такий великий-великий мотор. Насправді називається генератор. І цей генератор схожий на моторчик в таких машинках, ляйках дитячих. Тільки він працює навпаки. В іграшковій машинці електрика йде від батарейки до моторчика. Моторчик крутиться. Тут навпаки. Вітряк крутить моторчик, який є генератором, і електрика йде від генератора до мережі. Ці вітряки знаходяться дуже гарні місцевості. З моєю спиною Лазурний, а тут Череглацька затока. І в кінці затоки знаходиться Скадовськ. А це моя мама. Помагає мені знімати. А також мені допомагає знімати мій тато. Зараз я піду купатись в Череглацькій затоці. Це селище Новоросійськ, і це його центральна вулиця. Тут є таблиця, яка написана, скільки до Лазурного і скільки до Скадовського. До Лазурного 8 кілометрів, а до Скадовського 22. От ходем, то покажу. До Скадовська туди напрямок 22, а до Лазурного 8 кілометрів туди. А от там ті вітрові електростанції. Новоросійська ВЕС – це вітрова електростанція загальною потужністю 9,9 МВт. Складається ВЕС з трьох веж, кожна потужність 3 МВт. Вітрова електростанція розташована саме тут через наявність постійних вітрів із середньорічною швидкістю 4,5 метри на секунду. Завдяки цій електростанції енергію можна забезпечити близько 3000 господарств. Незважаючи на те, що здалеку ці вітряки виглядають не надто великими, їх висота від землі до ротора 94 метри, діаметр лопастей 112 метрів. І сьогодні я покажу вам дозвіт зі свічки.